Який бренд першим спадає на вашу думку, коли ви чуєте словосполучення «люксова косметика»? Я думаю, що в більшості жінок це саме Dior. Тому що за останні роки якось так сталося, що нема в світі жінки або дівчини, яка б не мала чогось від Dior, або хоча б не бажала чогось від Dior. І сьогодні я хочу показати вам усе обличчя цим брендом, тому що зовсім скоро в нас свята, і можливо когось, а можливо і самих себе, ви зможете порадувати своїми забаганками, які у вас були, а можливо з'являться у вашому віш-лісті після перегляду цього відео. Тож, я попрошу вас поставити вподобайку, написати в коментарях, що ви маєте, або що б ви хотіли від Dior, і пояснити, чому саме, які плюси і мінуси у цього продукту. Ну а я не буду вас більше затримувати, і поїхали! В мене немає рідких тіней від Dior, і я не впевнена, що вони в них є, тому я буду використовувати консилер, але прокоментую я консилер трошечки пізніше, коли вже буду оформлювати зону під очима, і тоді загалом проговорю і про консилер у якості підкладки під тіні. Тож за кадром я нанесла консилер, просушила його пудрою і готова перейти до тіней. Ця палітра насправді в мене з'явилася лише в цьому році, і вона, можна сказати, така доволі новесенька, тому що я її використовувала, чесно вам скажу, десь в 10, мабуть, клієнтських макіяжах. Вона мені подобається саме тим, що тут в нас не одна кольорова історія. Якщо ви уважно подивитесь, тут є і золото, і бронза, і сірий, і чорний, і білий, і бургундій. І таким чином в нас є можливість погратися і розкрити більшість кольорів очей, які є. І це палітра в 02 номері, називається Smoky Essentials. Сьогодні я хочу зробити щось, мабуть, таке золотисте під мій жилет, тому я для початку візьму ось цей колір і пройдусь ним по всій рухомій повіці, а далі вже будемо будувати форму. Набираю його на натуральний пензлик. І от єдиний недолік цих палітр – це відсутність дзеркала. Для візажистів це, звичайно, плюс, тому що ви можете бачити одразу, які є кольори. Але мушу вам сказати, що я часто працюю на Tom Ford, і хоча ви не бачите, що за кольори є в палітрі, ви завжди можете зробити ось так, і на кришці, власне, написана назва палітри, тому тут такий плюс-мінус, я б сказала. Тож, я набрала на натуральний пензлик і тепер просто по всій повіці розподіляю ці тіні, аби просто задати колір моїй рухомій повіці. І нерухомій теж. Якщо ми говоримо про тіні Dior саме от в такому форматі, саме з серії Backstage, то в цих тіней середня пігментація, інколи навіть малувата, я б сказала, але я вважаю її малуватою лише як візажист. Як жінка, як користувачка, якщо вам потрібна якась палітра на кожен день, чудовий варіант, тому що для життя цієї пігментації звичайним жінкам цілком достатньо. Тож я завдала легеньку форму і тепер хочу набрати ось цей більш темний колір і ним пропрацювати мій кутик. Я так само набираю його на натуральний пензлик. Вибачте, друзі, я знаю, що у вас буде чутно, але я думаю, що ті, хто дивляться мої відео постійно, вже звикли до цього. Мінуси життя у великому місті. І наношу тепер ці тіні ось сюди, в самий кутик, і трошечки відтушовую всерединку та відтягую до скроні. Ці тіні не пилять, майже не осипаються. Тобто, якщо ви просто жінка і вам потрібна палітра для життя, ці тіні цілком можуть стати вашою такою, to-go палітрою. І, як бачите, з ними дуже легко працювати. Буквально пару таких мазків і все готово. Але, повторюсь, особисто мені не вистачає пігментації саме як візажисту. І, наприклад, вам, аби показати на камеру, мені треба прям дуже багато нашаровувати, тому що інакше камера зжирає той зовсім невагомий колір, який ці тіні дають. І тепер ось таким щільно набитим пензликом, в мене це Refer 28, теж натуральний, я набираю вже темний коричневий і ним пропрацьовую самий кутик. Просто поглиблюю. Бачите, майже нема кольору. Тобто ця палітра може стати в нагоді жінкам, які тільки вчаться фарбуватись або не дуже вміють фарбуватись, тому що з нею дуже легко працювати. Зробити нею погано практично неможливо.
але й не треба чекати чогось захмарного від цієї палітри. Це такі посередні сатіни. Тобто тут не буде якогось такого неймовірного блиску, як у Tom Ford, або неймовірних якихось металиків чи спарклів, як у Наташі Дінони, чи ще у когось, там, не знаю, Makeup by Mario. Ні, це така от щоденна палітра для звичайних жінок у звичайному житті, для того, щоб зібратись кудись в офіс, на побачення, відвести дитину в сад. Для якихось таких, знаєте, подій, з якими ми стикаємось кожен день. І тепер я хочу зробити свій макіяж трошки цікавіший, і для цього візьму ось цей золотий і пройдусь ним по нижній моїй повіці. Він допоможе мені трошечки витягнути колір з моїх очей, і плюс макіяж не буде здаватись таким, знаєте, скучним, я б сказала. Тому що коли вам хочеться якихось цікавих акцентів, і ви не знаєте, як їх додати, при цьому, щоб ці акценти не занадто увагу на себе перетягували, спробуйте просто пропрацювати нижню повіку якимось цікавим кольором. Це завжди працює. Я пам'ятаю, як я була ще студенткою і експериментувала, і вирішила спробувати, а що, якщо я нанесу яскравий помаранчевий на мою нижню повіку. Я, як і всі дівчата, знала, що там помаранчеві мають витягувати блакитні очі, але як саме працювати, звісно, що я не знала. І от я пам'ятаю, як я нанесла собі на нижню повіку помаранчевий, і така вау! І мені тоді це здалось так революційно, так цікаво. Мені здавалося, що до цього змогла додуматись не тільки я. Звісно, що коли я вже стала практикуючим візажистом, сьогодні я розумію, що це прийом, яким часто доволі користуються візажисти, просто ви не звертаєте на це увагу. Але це дуже круто, допомагає вашій зовнішності почати грати, при цьому не маючи якихось яскравих акцентів, які точно будуть кидатися іншим у очі, тому користуйтесь. І, до речі, можете заглянути до мене на сторінку. В мене є ціла папочка з туторіалами. Я крок за кроком багато чого розказую і показую, і часто показую і розказую таке, за що інші візажисти беруть гроші, коли вас навчають. Тому буду рада, якщо завітаєте до мене на сторінку і подивитесь інші відео, і також поставите на них вподобайку і, можливо, підпишетесь, якщо вам сподобається моя подача. Ось такий макіяж очей в нас вийшов. Я хочу ще пропрацювати внутрішні кутики, але це я буду робити вже хайлайтером, тому що хайлайтер набагато цікавіший за тіні, але він у нас буде пізніше, тому пропрацюємо ми кутики теж пізніше. Натомість в мене є кьорлер від Dior. Я дуже довгий час казала, що навіщо купувати дорогий кьорлер. Це ж звичайна железячка, і всі кьорлери однакові. Але мушу вам сказати, що різниця все ж таки в дешевих і в дорогих кьорлерах є. І для Ві ми будемо використовувати ось такий набір. Як бачите, він в мене ще запакований. Це Dior Show. В нас тут і праймер, і туш. Насправді цю туш Dior я вже колись пробувала. Вона мене взагалі не справила на мене ніякого враження, тому я її не повторювала. Купила от зараз виключно для відео. І подумала, що раз вона йде ще й з праймером, який під цю туш розроблявся, може сьогодні вона нас здивує. Тому давайте одне окому зробимо з праймером, інше зробимо без праймера і подивимось, що в нас вийде. Можливо, я зараз розпробую цю туш і скажу, що я була не права, і вона дуже крута. Хто зна? Таке теж інколи трапляється. Перше, що я вам мушу сказати, що в цього праймера, як бачите, майже нема кольору. Ми нещодавно з вами робили розпаковку Lancome, і там нам теж навіть трапився праймер, і от там праймер прям білий був, він прям буквально робив вії білими. Тут він майже прозорий, тобто є якийсь колір, але настільки непомітний, що можна сказати, що його нема. І давайте, поки це око сохне, ми тут нанесемо туш, і поки ми нанесемо тут туш, тут в нас вже око висохне, і ми зможемо порівняти. Я про це і кажу, бачите, не люблю такі щіточки. От в праймері щіточка мені навіть більше подобалась, ніж у туші. 2 hours later. Ось так виглядає ця туш без праймеру. Давайте тепер нанесемо на друге око, де в нас вже висох праймер, туш, і, можливо, ми зараз змінимо свою думку і закохаємось в неї, тому що поки що це просто профарбовані вії, ніякого ефекту я не бачу. Ось так виглядає туш без праймера і ось так з праймером. І якщо в розпаковці Lancome я хоча б бачила різницю, то тут, я чесно вам скажу, різниці не бачу. Інколи буває, що я потім на монтажі таке бачу, але вживу я не бачу абсолютно ніякої різниці з праймером та без. Дуже неприємне розчарування. Не те, щоб я дуже багато від цієї туші очікувала, я знала, яка вона, але я сподівалася, що праймер зробить хоч щось. Він не зробив нічого.
Тож, красуні, ви щойно скористались машиною часу і опинились ось тут. А якщо серйозно, то мій мікрофон чомусь перестав записувати, і добре, що я це помітила зараз, коли скидала все це, і тому зараз мені доведеться кожен наступний етап переозвучити. В мене є відеоряд, тому я сподіваюся, що це не буде проблемою і вам все ще буде цікаво дивитись. Тож наступним етапом в мене був ось цей тон. І насправді я показувала вам його вже в своїх фаворитах, можете сходити подивитись, десь тут буде підказка. З тих пір нічого не помінялось, я дуже люблю цей тон, він ніколи мене не підводив, він добре тримається протягом дня, він нікуди не подівається. Виробник, до речі, його заявляє ще і як waterproof, тобто по лозіці, якщо ви вспітнієте або якщо на вас потрапить вода, він має залишитись на місці, не знаю, не перевіряла, але тон насправді дуже стійкий, підійде максимальній кількості людей, нічого не підкреслює, ніде не западає, нікуди не зникає. Коротше, класний тон, я від щирого серця його вам можу радити. Єдине, що в них там дуже маленька кольорова серія, там, по-моєму, максимальний номер, який є, це всього 10, і в мене ось є 9, і це 9N, але він піпець який холодний. Тому кольори я б вам все ж таки радила підбирати особисто, якось потестувати, тому що от Dior трошечки не дуже. Хоча оці такі більш ходові кольори, 1, 2, 1,5, в них більш якісно зроблені, в них 0 ще, по-моєму, є. Тому придивіться, це класний тон, я його дуже сильно люблю. І далі був консилер, і насправді це класний криючий консилер, проте і в тоні, до речі, і в консилері я впевнена, що дуже багато спирту у складі. Тому для зони під очима цей консилер я б вам точно не радила. Цей консилер класно розподіляється, дає час попрацювати, ніде ніяк не заліпає, протягом дня носиться теж прекрасно. І, до речі, по-моєму, теж заявлений як waterproof. Я можу помилятися, але він справді дуже стійкий, тому як основний консилер, який ви на щодень будете використовувати на всі ділянки, включно з зоною під очима, я б точно не радила. Як додаткове перекриття десь щось точково, класний, реально. І далі були ось ці два продукти, які, я впевнена, впізнають лише старожили, тому що на сьогоднішній день Dior їх перевипустив. Тож, давайте почнемо з бронзера. Ось так він в мене виглядає, і як ви можете бачити, в ньому прям така вже яма вирита, і скоро, мабуть, буде дно. Я дуже люблю цей бронзер, і якщо мені треба взяти бронзер з собою на виїзд, то він буде одним з тих бронзерів, які я візьму, тому що він те, що я називаю foolproof. З ним неможливо зробити погано, він завжди красиво лягає, він нікуди не заліпається, я навіть на неприпудрене обличчя з ним працювала, ніколи з ним нема проблем, класно розподіляється, дуже красивий колір. І якщо вам сподобається, як цей бронзер виглядає на мені, то тут десь я вам вставлю обов'язково. Я робила таке міні-дослідження, так як вони зараз цей бронзер перевипустили, і я схильна думати, що це той самий бронзер, просто з нього прибрали тальк, і колір майже ідентичний, ви от зараз на свочах це побачите. Тому, якщо вам сподобалось, як цей бронзер виглядає на мені, то ви цілком його досі можете придбати. Що мені подобається саме в цьому бронзері, в ньому нема блискіток, він прям матовий, але при цьому він такий... 2 hours later. В нього така дуже-дуже ніжна текстура, така прям шовковиста. Вона сковзить дуже красиво по шкірі, з ним ніколи нема проблем. І за рахунок того, що це матова текстура, він ніколи вам нічого не підкреслить, якісь недоліки не підсвітить. І, звісно, буде працювати для більшості людей навіть з нюансами. Моя шкіра зараз з нюансами, але він на ній лежить чудово. І зовсім інша справа з цим хайлайтером, тому що ви можете побачити, що він практично новий, я ним скористалась всього декілька разів, і хайлайтер, насправді, якщо вам сподобається, ви теж можете, я вставлю тут скріншоти десь, ви теж можете його придбати в перевипуску, але я б радила вам придбати не цей хайлайтер, а ось цей хайлайтер. І ось цей хайлайтер вони теж перевипустили, але я б радила вам придбати саме ось цей в старому запуску, тому що все, що я знаходила в інтернеті, все, що я бачила, новий запуск дуже удешевив вигляд цього хайлайтеру, тому що цей хайлайтер – це насправді щось неймовірне. Я думаю, що ви бачили цей хайлайтер у всіх візажистів. Як бачите, в мене він теж новенький, я його оновила. І цей хайлайтер багато моїх колег навіть використовує як просто тіні для повік, тому що це неймовірно красиве сяйво. Цей хайлайтер йому програє, я тут вам повставляю свочі зі спалахом, без спалаху. Цей хайлайтер має більше кольорової бази в собі, і він може давати полосу, і також він не так виграшно сяє. Тут більш окремі дрібні часточки, майже
без кольорової бази, і за рахунок цього створюється ефект дуже дорогої, красивої, вологої повіки. Єдине, що якщо ми з вами говоримо саме за ось цей хайлайтер саме в 01 номері, то я думаю, що ви бачили мільйон відгуків, де вам люди розповідали, що ось ці хайлайтери топчик, а ось це навіщо додали. Але, друзі, тут якби ззаді є у вас інструкція. Якщо ви не знаєте, як якимось продуктом користуватись, виробники часто вам підказують. І тут в нас вказано, що це Strobe White і Strobe Gold. І знизу написано Blush Pink і Blush Bronze. Тобто, Strobe – це, як вам пояснити, це щось таке яскраве, щось таке підсвічуюче, що дуже добре буде видно на камеру. І в цілому це серія Backstage, тобто за, ви розумієте, да, за чимось, за якимись залаштунками. Ось тут ця назва Strobe White, Strobe Gold, вона говорить сама за себе. Тобто це буде щось таке, що буде мега круто виглядати в кадрі, але спойлер, це мега круто виглядає і в житті, це неймовірне, красиве, вологе сяйво. А далі в нас Blush Pink і Blush Bronze. Тобто це не хайлайтер в класичному розумінні, як ці два, а це додатковий підсвічуючий продукт для зони з рум'янами і для зони бронзування. Тобто, наприклад, ви нанесли рум'яна матові або бронзер матовий, і ви хочете додати блиску, ось ви користуєтесь цими рефілами відповідно і додаєте сяйва. Все дуже просто, друзі, ніякої вищої математики. Dior сам підказував нам, як з цим працювати. Тому, якщо раптом у вас ця палітра і ви не знали, як нею користуватись, тепер ви знаєте. Ну а якщо у вас її нема, то я дуже вам раджу її придбати, тому що те, як виглядає цей хайлайтер, насправді виглядають так одиниці хайлайтерів. Це один з найкрасивіших хайлайтерів, і повторюсь, саме в старому запуску. І якщо ви все ж таки хочете порадувати когось зі своїх близьких або себе, не поляніться, знайдіть у байерів, знайдіть на якихось поки що барахолки, склади, все це є. Ще можна придбати стару версію. Я б радила вам саме стару версію, вона неймовірна. І ми повільно перейшли до рум'ян, і тут в нас вже справи кепські, тому що я дуже не люблю цей продукт. Якщо вам хочеться детальніше зрозуміти, чому я його не люблю, сходіть, десь тут буде підказка, я показувала його в антифаворитах, але в цілому на підйомах ви бачите, що в мене вже вимазаний пензлик, і да, він не відчищається, це залишається на пензлику, вони жахливо тінтують, це єдині рум'яни, які в мене не вимиваються з пензликів. Разом з тим подивіться, які вони затерті, жахливо всередині, неважливо, яким способом ви їх набираєте. Як тільки придбали, і вже на друге чи третє використання вони ось так затиралися. При цьому пігмент майже не віддається. Ти його набираєш дуже довго, дуже інтенсивно набираєш, але врешті-решт на шкірі майже нічого нема. Я чесно не розумію, я вже мовчу за дзеркало, за багато цих всіх нюансів. Вони зараз ці рум'яна теж перевипустили. Не знаю, чи щось помінялось в новій версії, тому що колір в мене це 15 Cherry, він прекрасний, він просто чудовий, я його обожнюю, але те, яких зусиль кожен раз варто працювати з цими рум'янами, я схильна думати про те, що і ці рум'яна, і цей хайлайтер я спробую віддати в хороші руки, спробую перепродати за якусь символічну вартість, аби просто воно в мене не лежало, тому що я цим не користуюсь і навряд чи коли-небудь буду користуватись. І далі ми перейшли до олівчика для губ. І цей олівець, насправді, я дуже сильно люблю. У мене це в 300-му номері Nude Style. Він такий, як бачите, коричневий, але він доволі теплий і доволі інтенсивний. Тобто на зовсім білесеньких дівчатах він все ж таки може йти у щось руде. Я б радила його спочатку вам затестувати. На мені особисто він подобається. Так, це не той нюд, який прям ледь помітний нюд. Це доволі інтенсивний нюд, але це красиво. По цьому олівцю можу сказати, що в нього дуже хороша стійкість. Звісно, це не Наташа Дінона і не Fenty Beauty, які є рекордсменами просто по стійкості, але ці олівці теж дуже стійкі. І плюс в нас тут ще йде з іншої сторони ось такий пензлик для підтушовування. І насправді це той випадок, коли пензлик не є зайвим. Він дуже зручний, ним класно працювати. І до цього в олівці ще йде і точилка. І точилка теж дуже якісна, тому в цілому за ті гроші, які просить бренд, це
це класне придбання. Я люблю цей олівець, і я щиро можу вам радити теж олівці для губ від Dior, якщо вам прийшлось до вподоби. Ну і ми переходимо до помад. Насправді в мене ще була олія від Dior, я впевнена, ви знаєте, про яку олію я кажу, але я не побачила в ній чогось такого, що захотіла би її ще раз придбати. Власне, тому в мене її більше нема. В мене постійно на затесті купа інших продуктів, які роблять абсолютно те саме, що робить вона, тому я не бачу сенсу ще раз її купувати. Якби вона була дійсно унікальна, звісно б я її повторила. А так, це просто звичайна хороша робоча олія, але на ринку таких предостатньо. Якщо ми говоримо за помади, то у Dior є один величезний плюс. Якщо ви знаходите номер помади, яка вам дуже сильно подобається, я маю на увазі її колір, то потім в кожній їх помаді саме в цьому номері буде ваш колір. Умовно, якщо вам сподобалась рідка помада під номером 200 і ви захочете придбати сатінову помаду, ви йдете і так само берете 200, і це буде той самий колір. Спасибі, Dior, тобі за це, чому інші бренди не можуть зробити того самого. Між іншим, сьогодні в мене на устах ось ця помада, це їх класична серія рідких матових помад, і це 100-й відтінок, і це помада, яку я повторюю і буду повторювати. Це мій must-have для наречених. Ці помади неймовірно стійкі, але при цьому дуже сильно комфортні. Звісно, що якщо ви вип'єте щось ультрагаряче або з'їсте щось ультражирне, вона піде. Це не тінт. Але якщо ми говоримо про наречених, яким треба фотографуватись, з їх нареченим цілуватись, якось взаємодіяти, і щоб все це нікуди не відбувалось, ось ця помада не підводила мене жодного разу, і саме в 100-му відтінку це ідеальніший просто класичний нюд. На мені він зараз виглядає трошечки занадто, але в мене яскравий олівець. Якщо ви цю помаду обіграєте нюдовим олівчиком, таким самим, який буде в колір ваших губ, це ідеальний нюд, який пасує абсолютно усім. І я знаю, що я вам цю помаду 100% продам, тому що всі, кого я нею фарбувала, я всім її продавала. Дуже крута помада. Якщо вам потрібна саме матова якісна помада, це вона, неймовірна якість і дуже красивий правильний колір. Також з цієї ж серії в мене є минулорічна різдвяна лімітована. І тут вже справи трошки гірше, тому що цією помадою я скористалася всього 4 рази, і 2 з них були на мені. Це та сама помада, яка, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році просто взірвала TikTok, коли дівчата фарбували губи, потім робили ось так, і з'являлись блискітки. От насправді ці помади відчуваються приблизно так само, як і ці, але я, мабуть, просто купила її не у вдалому кольорі. В мене це колір 113, тому що вона така специфічна, її треба завжди обігрувати олівчиком. Я кожен раз заходила на сайт, кожен раз оновлювала, і в них постійно все було sold out. І коли з'явилося, я схопила і, мабуть, просто прогадала з відтінком, тому до неї рука тягнеться дуже рідко. На каналі скоро вийде відео, де я даю косметиці другий шанс, і там я покажу вам цю помаду, але між іншим я не бачу сенсу на ній ще довше зупинятись, тому що це була лімітка, їх вже нема, хоча досі на барахолках у байерів їх можна придбати, я бачила. І ще один шедевр, такий самий як ось ця 100-та, у відтінку 720. Це ідеальний просто червоний. Подивіться, класичний, неймовірний червоний колір, який один з моїх улюблених червоних. І, до речі, на скоро Різдво, а для мене Різдво це дорівнює червоні губи, тому якщо вам потрібна підборка класних червоних помад, які підійдуть усім, дайте знати, в мене багато червоних помад, я їх справді люблю і можу вам порадити такі, які точно порадують вас або ваших близьких. Це одна з них, це ідеальний червоний, дуже красива, дуже комфортна, все з нею супер. І якщо ми повернемось до ось цієї помади, то хочу ще зауважити на аплікаторі, тому що це дуже зручний аплікатор. Якщо це ваша особиста помада, цим аплікатором навіть без олівця можна профарбувати губи. Коротше, передивіться, це прям скарб, класна помада. Ну і закінчити мій образ я хочу ось цим парфюмом від Dior. Я останнім часом дуже полюбила мініатюрки, і мені подобається кожен день пахнути різними ароматами. І це насправді такий, знаєте, от як макіяж мій сьогодні комерційний. Ось це комерційний парфюм. Я думаю, що кому б ви його не подарували, він сподобається усім. І вашій молодшій сестрі, і вашій доньці, і вам, тому що він такий жіночний, легкий, такий квітковий. В ньому немає нічого зайвого, він супер комерційний. Я впевнена, що от кому його не подаруй, він сподобається. Це такий, повторюю,
Повторюсь, легкий комерційний аромат, якщо можна так сказати про аромат. Ще у Dior мені дуже подобається їх серія J'adore. Я один час, це був мій аромат, яким я користувалась років 5, мабуть, просто його не знімаючи з себе. Ми коли познайомились з чоловіком, це був саме мій парфюм. От на той період часу в мене, звісно, з'являлися якісь інші парфюми, але 99% і 9 часу я пахла саме цим парфюмом, і він в мене також зараз є в мініатюрці, але якось трошечки підостигла. Проте J'adore вже трошечки більш специфічний, ніж ось цей, тому що цей дуже легкий, J'adore важкіший. І якщо ми говоримо про чоловічі парфюми, то, звісно, що це Sauvage. Вибачте, я знаю, що я назви всі неправильно називаю, тому що це французька, я французьку не вчила. Ну, у вас тут будуть зображення, ви зможете ознайомитись самі, про що я кажу. Так от, він такий, знаєте, він дуже стійкий і він такий дуже характерний. Це парфюм, якщо можна так сказати, з характером, тому що коли я заходжу в приміщення, я завжди чую, коли хтось був в приміщенні з цим парфюмом, його ні з чим абсолютно не переплутаєш, і наскільки я знаю, це найбільш продаваємий чоловічий парфюм у світі. Тому, якщо хочеться подарувати щось ще й своєму коханому, або просто там тату, брату і так далі, теж класний варіант, теж дуже якісний, класний парфюм і заслуговує вашої уваги. Тож, якщо підбивати підсумки, і ви вночі мене розбудите і запитаєте, що ж придбати у Dior, це точно тональний бекстейдж, це точно їх рідкі матові помади, вони неймовірні. В цілому їх помади дуже круті. Я кажу зараз саме за помади, не за олію. В олії нічого особливого я не побачила, а от помади дійсно круті. Також це 100% їх ось ця палітра з 4 хайлайтерами, насправді неймовірна. І також це їх олівці, тому що вони дуже приємні, стійкі, і з ними загалом комфортно працювати. Трошечки менше мені подобається бронзер, і не тому, що він поганий, а тому, що на сьогоднішній день є дуже багато інших бронзерів, якось більш інноваційних, якщо можна так сказати. Це не робить його поганим, він такий класичний, якісний, хороший бронзер, але для мене, як для візажиста, не в усіх випадках, але в багатьох випадках вибір падає на інші бронзери. Проте, якщо я буду їхати на виїзд, і мені потрібно буде взяти декілька бронзерів, які мене точно не підведуть, він буде один з них. Я в ньому впевнена на всі 100%. От і думайте, ламайте тепер собі голову, чи вартий він вашої уваги після такого опису. Ну і якщо ми говоримо за рум'яна, це точно ні. Я не знаю, що вони там наперевипускали. Я знаю, що у цих рум'ян навіть у старої версії було дуже багато фанатів, але, вибачте, я не один з них. Консилер, повторюсь, класний, але як додатковий консилер, не як основний. Під очі я б його не рекомендувала. І якщо ми говоримо про тіні, то це теж хороші, якісні тіні. Мені подобається сьогоднішній мій макіяж очей, він комерційний, але якщо ми говоримо про красиві тіні, ну, це не порівняти з Tom Ford, наприклад, з їх сатінами, да? Тому що це теж сатінова це теж сатіновий... Вибачте, язик вже за сьогодні заплітається. Це теж сатінові тіні. Тому для мене це просто, ну, така, знаєте, скучна, якщо можна так сказати, базова палітра. Проте вона не погана. Якщо ви шукаєте палітру на подарунок, наприклад, своїй мамі, яка не дуже глибоко занурена в тему макіяжу, бабуся, або просто собі якусь палітру, яка от встав вранці, такий сонний, і треба з закритим оком щось там зробити, щоб це було красиво, поки одне відкрите, інше закрите, то да, ця палітра може стати такою палітрою. Вона якісна, вона класна, але не чекайте від неї чогось особливого, це просто хороші, якісні люксові тіні. Ну і найбільший продукт, який я 100% вам не можу рекомендувати, це, звісно, ця туш і цей праймер, тому що вони зробили приблизно нічого. Я вам тут зараз вставлю, як виглядали мої вії. Якщо ви забули, без накладних вій, це продукт, який ну справді не робить нічого. І тим паче за такі-то гроші. Тому що навіть якби це був бюджет, я б сказала, що це погано. Ну, власне, це все. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ви досі не написали, то обов'язково напишіть у коментарях, що у вас є від Dior, що ви можете порадити мені чи іншим, або що б ви хотіли і чому. Побачимось в наступних відео. І па-па!